Хороша атмосфера. Приїхали вчора в Іспанію на підготовку до ігри. Атмосфера хороша. Ми добирались після ігри. У нас був матч в Одесі з Чорноморцем. То ми добирались з 5 ранку до 11 вечора. Ми добирались майже 20 годин. Нам потрібно зіграти всі матчі і набрати якомога більше очків, щоб вийти з першого місця, постаратися вийти. Недоцінки точно не буде. Ми хочемо вийти з першого місця, тому будемо все робити для цього. Є командні принципи, в котрих ми притримуємося. І якщо ми будемо виконувати основного тренера, то все в нас буде добре. Ми вже з ними грали, тому ми знаємо, як вони будуть грати. Розберемо їх ще раз, я думаю, і будемо старатися їх виграти. Можемо сказати, що це дуже організована команда, дуже силова, тому буде дуже важко. Українська асоціація футболу.